всі ми християни. Ми не маємо створити людям проблему святкувати, тому що ну, люди їдуть до своїх рідних, близьких. Це найбільше Різдво свято для християн. Тому вирішили так, що Стайковий комітет з Києва довів рішення до всієї України, що перше, дати можливість людям, щоб не створювати проблем. Ми ж такі самі люди, як вони, щоб не настроювати людей, тому що селяни, аграрії з ними єдині. Друге, в президента є якраз можливість добре прочитати ці всі зміни і накласти вето. Тобто теж треба дати йому час, щоб він розібрався в ситуації. Бо може там, скажімо, вони так вночі приймали ці закони, що він ну, не бачив цієї остаточної версії, яка так обурила селян.